Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Вперше за 20 років в Миколаївському зоопарку на світ з'явилися малюки удава звичайного. У зоопарку живе пара удавів – бізон, який прибув до зоопарку у 2007 році, і марка, яка потрапила до зоопарку з пересувної виставки. Зараз у цієї пари на світ з'явилося 26 малюків – довжиною 47 см і вагою 62 грами. Маленькі удави поміщені в спеціальні контейнери для утримання. Вони живуть за рахунок поживних речовин, які зберегли з яйця. Але скоро вони вперше змінять шкіру і зможуть повноцінно харчуватися. Редакція інформації також бажає здоров'я малюкам, а ми ж продовжуємо. В Баштанському районі відбувся щорічний традиційний турнір з плавання, присвячений спортсмену Семену Бойченку. Участь в заході взяли школярі та представники селищних рад громади. Турнір пам'яті Семена Бойченка на цій локації в урочищі Мар'їному організовують в 12-те. Цьогоріч зареєструвалося 120 плавців. Сьогодні Бойченко – це гордість не тільки району і нашої громади, це гордість України, гордість цього світу. Тому що Семен Петрович Бойченко занесений в минулому році у кімнату слави Сполучених Штатів Америки, признаний один із самих титулованих плавців 20-го століття. По самому важкому виду спорту плавання – це батерфляє. Плавання на відкритій воді відрізняється від плавання в басейні. Дуже відрізняється тим, що в басейні вода прозора, видно, пливуть з відкритими очима, бачать, де треба повернути, куди треба пливти. Тут цього нічого не видно. Тому треба слідкувати за тим, щоб попливти прямо, а не звернути де ліворуч, праворуч, тому що тут течія на річці, ну, набагато важче, ніж в басейні. І цим відрізняється. І це народні плавання, ми так їх проводимо. Перші запливи групові школярі плавали кролем 50 метрів по троє. В кожній команді 4 учасники. Дівчата змагались один на один. Наступними 50-метрову дистанцію долали представники селищних рад Баштанського району. Серйозно треба відноситися до таких змагань. Важко плавати. Мало займаємось. Причина це є по-різному. Багато, менше. Але плаваємо, виступаємо за своє село. Ми кожен рік плаваємо. І село представити своє, і подивитися, на що сам готовий. Зможеш. Всі бажаючі мали змогу випробувати свої навички плавання у запливі на 200 метрів. Я пригодував на старт тільки що 200 метрів. Учасники для мене це було вперше, дуже легко. Це дуже болять руки. 50 метрів. Ну, насамперед, це виклик для себе, як ти зможеш, зумієш це пригодувати. Ну, а так, загалом нормально, мені сподобалося. Майстер-клас у стилі батерфляй показали професійні плавці. Ну, вважається, що це один із найскладніших видів плавання. Потрібно поставити перед собою мету, і все буде добре. Кращі плавці отримали медалі, почесні грамоти та подарунки. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину це всі новини. Зустрінемось о 8:30.